відбувалася 39-та сесія Комітету Центру Всесвітньої спадщини, яка проходить щорічно, десь приблизно в кінці липня, в кінці червня, початку липня. Цьому році вона відбувалася з 26 по 8 липня. 26 червня по 8 липня. Наша делегація, це делегація урядова разом з громадською організацією, там була тільки на весь період, на жаль. Ми візли тільки на розгляд наших питань. Значить, ми поїхали 29-го до 4-го. Ну, сесія розглядала багато питань. Україна – це не головне і основне було питання. Це було 85-те питання порядку денного, тому що спочатку розглядалося питання в тих країнах, де відбувається військові події, це Сирія, Ірак. І була велика доповідь, Ірина Бокова з цього питання, і вона акцентувала увагу сесії саме на цих питаннях, де відбувається питання збереження спадщини цих країн, де відбувається агресія. Далі розглядалося питання об'єктів, які перебувають під загрозою. Такі є питання, і в цьому році один об'єкт виключили взагалі з списку всесвітньої спадщини. Це Кенія. Цей об'єкт знаходиться, він в 2009 році був включений в списки під загрозою. На жаль, держава нічого не зробила, щоб покращити його стан. Тому блоки не вирішено. Далі розглядалися звіти по об'єктам, які є в списках. І от якраз в ці дні, це 1, 2 і 3, це 3 дні, розглядалися питання об'єктів, які перебувають в списках всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Деякі питання розглядалися в автоматичному режимі. Тобто, якщо там задовольняло делегації те рішення, яке вже виписано попереднє, а ми мали можливість ознайомитися, ці питання приймалися автоматично. Те питання, що стосувалося, вірніше, те рішення, яке стосувалося Софії Київської лаври, нашого 527-го об'єкту списку всесвітньої спадщини, нас не зовсім задовольняло. Тому ми домоглися відкриття дискусії. І з ним можна ознайомитися на сайті, воно складається з 8 пунктів. Ну, воно було вже дуже обтікаєме рішення, таке, знаєте, не конкретне. Окрім того, не було виявлено позитивних факторів, які домагалися від ЮНЕСКО, від України, а вони вже сталися, тому ми наполягли на тому, щоб відкрити дискусії з нашого питання. А при цій дискусії ми подали проєкт свого рішення, який доповнений до попереднього рішення. Ці рішення стосувалися перше. То, що ми виявили, що є позитив, що на кінець-то відбулося рішення Київської міської ради стосовно накладення мораторію на забудову буферної зони. І ми домоглися того, що ЮНЕСКО вимагає знесення поверхів незаконно забудованих будівель до рівня існуючої забудови. Досить складно, я вам скажу, проходило лобіювання цього інтересу, але дякуючи членам комітету Центру Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, особливо німецькій делегації, особливо турецькій, польській, португальській, нам вдалося відкрити цю дискусію. Це непростий такий нюанс в роботі сесії, але ми домоглися відкриття цієї сесії, відлишили дискусії на сесії. Я виступила з промовою однієї із мов, які є мовами офіційними ЮНЕСКО. Ця промова була тут же перекладена на німецьку, якою користувалися, англійську і французьку. І, слава Богу, те, що ми попросили, все було внесено до рішення. Але остаточне затвердження рішення відбулося 8 липня, коли наша делегація поїхала. Тому ми чекали, коли на сайті ЮНЕСКО появляться ці рішення, вони нещодавно з'явилися, і ми вирішили громаді розповісти про те, що відбулося там. То ЮНЕСКО вимагало знести саме? Воно не вимагає. Ніколи немає. Рекомендує. Да. Знаєте, це Україна, коли свої пам'ятки вносить до списку всесвітньої спадщини, вона це робить добровільно. Тобто, що головне, який головний лейтмотив цього рішення? Тобто, головна новина цього рішення? Головна, що ми позитив відмітили, і головна те, що це рішення, ці рекомендації дають нам можливість в подальшому боротися проти незаконних забудов, по-перше, проти знесення оцього дисонуючої забудови, яка перевищує